Дев'ятикласник Віктор приїхав до Олександрії 8 березня. До цього 2 тижні провів у підвалі на Київщині. Моя історія розпочалась з того, що о 5 годині ранку, 24 числа, в ніч на 24 число, мене піднімають з криками, що почалась війна. Я спускаюсь до підвалу. Це дуже страшно, коли ти сидиш і чуєш, як над твоїм дахом літають ракети. Цей свист я досі його не можу забути. Віктор народився в Олександрії. 6 років тому разом з родиною переїхав у Київську область. Нині ж юнак живе у дідуся з бабусею. Дуже чекали внука. Ну, лучше вони були вдома. От і вчилися. Вдома. Жили вдома. Ну, нічого. Переживаємо це. Зараз Віктор навчається у закладі, де починалося його шкільне життя. Щоправда, дистанційно. Я влаштувався в школу, в якій я навчався 6 років тому. Нові однокласники дуже тепло мене прийняли, я їм за це дуже вдячний. Дуже прикро, що зараз у нас дистанційне навчання, не в школі, і я не можу їх побачити вживу, що потрібно знайомитись та спілкуватися через месенджери, а не вживу, сидячи з одною партою. До олександрійських шкіл вже влаштувалися понад 200 учнів з різних регіонів України. В закладах освіти навчаються 220 дітей внутрішньопереміщених осіб, із них 24 особи – це учні 9-11 класів. Щоб фактично почати навчання в наших закладах, достатньо заяви батьків і, по можливості, ті документи, які є в наявності купі. Якщо ж документів немає, то достатньо, в принципі, лише заяви батьків. Як і всі, Віктор мріє про якнайшвидше завершення війни і сумує за звичайним навчанням. Я сподіваюся, що військовий стан чуть полегшиться і зовсім скоро ми прийдемо на звичайне навчання в школі. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.